Однією з найдивовижніших подій зброярської сфери світу у 2017 році став рекорд канадського снайпера. У Іраку з гвинтівки Макмілан Так-50 він вбив бойовика ІДІЛ, який перебував на відстані 3540 метрів. Ми ж згадаємо 10 подій року, які в майбутньому дозволять досягнути ще більших висот у військовому ремеслі планети. 19 січня у США почалося виробництво першого в світі пістолета з вбудованим глушником «Максим-9». Розробляючи зразок, що коштує $1500, компанія Silencer Co. змінила кілька платформ. Водночас компанія Veridian Weapon Technologies створила відеореєстратор з мікрофоном та ліхтарем, що інтегрується в пістолет. 6 лютого DARPA презентувала систему SideArm, яка призначена для запуску і посадки безпілотників. Під час випробувань за її допомогою вдалося зловити 180-кілограмовий дрон Fury від компанії Lockheed Martin. Водночас китайська державна компанія заявила про успішне одночасне управління роєм зі 119 дешевих безпілотників. 19-23 лютого в Абу-Дабі відкрили сезон зброярських експозицій виставкою IDEX, яка зібрала 1200 компаній з 57 країн. Всередині вересня у Лондоні провели виставку Defense and Security Equipment International за участю 1600 компаній 40 країн. Також 2017-го відбулися авіасалони Le Bourget, Dubai Air Show та Aviation Expo China. 27 лютого засновник Boston Dynamics Марк Райбарт продемонстрував нову розробку компанії робота Handle. Крім того, впродовж року новатори показали відео зі своїм чотирилапим роботом Spot Mini. Також у 2017-му світу відкрили людиноподібного Атласа, що навчився ходити прямо, балансувати, носити коробки та робити сальто назад. 7-9 березня на полігоні Дальгрен, що у Вірджинії, рельсотрон від BAE Systems вперше здійснив чергу з двох пострілів. Для перезарядки 16-кілограмового снаряду електромагнітній гарматі знадобилося 24 секунди. Нагадаємо, до 2020 року зразок має надійти на озброєння надсучасних ескадрених міноносців типу «Замвольт». 9 березня у США показали гранатомет «Рембо» та боєприпаси до нього, надруковані на 3D-принтері. Це модифікований М203 з прикладом та пістолетною рукояткою, що складається з 50 частин. Наприклад, на друк ствола з алюмінію пішло 70 годин і ще 5 на постпечатну обробку. За 15 пострілів гранатомет показав нульову ступінь погіршення. 12 квітня нідерландська компанія DSM оголосила про запуск технологічних матеріалів Dynema Situation Ready Fabrics. Це більш ефективна заміна нейлонових тканин, що в 50 разів міцніша за сталь. Буде використовуватись для пошиття плитоносок, розвантажувальних жилетів, рюкзаків, підсумків. Вартість матеріалу невідома. 29 вересня Військово-повітряні сили Китаю прийняли на озброєння новий винищувач 5-го покоління Чанду J-20 або Чорний Орел. Вперше цей стелс показали широкому загалу на авіасалоні Air Show China 2016. Той короткий демонстраційний політ викликав у експертів багато запитань. Нагадаємо, роботи над проектом ведуться з кінця 90-х років. 23 жовтня компанія Honeywell випробувала віртуальне вікно для перспективної бойової машини. Система дозволила водію впевнено керувати квадроциклом без вікон в пустелі зі швидкістю 56 км на годину. Нагадаємо, DARPA вже демонструвала своє бачення технології Virtual Window на прикладі проєкту транспорту 21 століття Ground X Vehicle Technology. 25 листопада французька компанія Iguana Yachts показала катер «Всюдохід» для військових та правоохоронців. Новинка має довжину 9,2 метри та візьме на борт 800 кілограмів. Завдяки 300-сильному двигуну водою Iguana 31 розганяється до 45 вузлів, а суходолом – до 11 кілометрів на годину. Запас ходу оригінального зразка – 185 кілометрів на годину по воді.